Я звернув увагу, що в зведення Генштабу останній тиждень, принаймні, більше 500 вбитих росіян і майже немає військової техніки знищеної. Це якраз погодні це умови. Це ви по Бахмуту маєте на увазі? В цілому. Ну, головна така точка, де точиться бої, це саме Бахмут. Так, і Генштаб про це да. Ну, відповідь дуже проста буде. Вони наступають здебільшого без техніки там. Тому і всі втрати в живій силі. Це через погодні умови чи це через брак? Нестача боєприпасів і техніки, раз. Ну, це головна, в принципі, так. Проблема. Якщо я... Інший не будемо. Це... Нестача боєприпасів та техніки.